На ринку «Клаксон» Тетяна працює 16 років. Жінка говорить, якщо його закриють, що робити – не знає. Сплачуємо пенсіони, налогові. Сплачуємо пенсійні податки тощо. Приватне підприємство у нас є. Мені вже 50 років. Якщо закриють ринок, то нема куди йти. Куди мене візьмуть на роботу у 50 років? І ми тут всією сім'єю, чоловік допомагає, донька допомагає. У ситуації з розторгненням оренди працівники ринку вбачають чиюсь зацікавленість, говорить Тетяна. Утепляли от ці місця. Утеплювали ці місця робочі, робили, щоб людям було комфортніше, а сказали, що це капітальне будівництво, хоча там і фундаменту немає, це просто утеплення робочих місць. Я вважаю, що це переділ землі, якщо поклав око на цю землю. Восени до адміністрації ринку звернулись підприємці, які працюють тут, із проханням покращити умови їх роботи. Були жалоби і недовольство. Були скарги та невдоволеність робочими місцями підприємців, які вже близько 17-18 років працюють на цих об'єктах. Були пошарпані стіни, обламані шматки даху, зелена частина міста. Це не можна вирізати, дає про себе знати, ламає дах. Тобто зручності робочих місць, сприятливих для отримання миколаївцем послуг підприємцями продажу тієї самої продовольчої групи, були ніякими погані. Адміністрація ринку прийняла рішення про облаштування торговельних кіосків, говорить гендиректор приватного підприємства «Клаксон» Ігор Макурін. Использовали металочерепицу. Використовували металочерепицю. Перекриття все було легке, Тобто місця повинні були бути теплі, захищені. Тим паче в період локдауну, коли люди не працювали, повинні були рулетно зачинятись. Будівництво кіосків призупинили через непогодження капітального будівництва із власником землі, громадою Миколаєва в особі міської ради. Согласування з власником договором заборонялось. Без погодження із власником договором заборонялось проводити якісь будівельні роботи. Такої згоди орендар не отримав. Плюс він почав будувати без проєкту, без містобудівних умов, без декларацій із ДАБК. Відповідно, ми подали сам проєкт рішення про розторгнення договору оренди за такі порушення. Представники Державного архітектурного будівельного контролю позапланово перевірили законність містобудівної діяльності на ринку «Клаксон». Такі будівельні роботи виконувалися без відповідних документів, які дають право на їх виконання. Роботи виконуються без належно розробленої та затвердженої проєктної документації. Крім того, приватним підприємством «Клаксон» не забезпечено здійснення на об'єкті технічного нагляду, що є обов'язковим згідно закону. Також під час виконання будівельних робіт будівельний майданчик не огороджений, що може призвести до нещасного випадку для оточуючих людей. Адміністрації ринку надали приписи про припинення робіт та про усунення порушень. Питання про розторгнення договору оренди винесли на сесію Миколаївської міської ради 2 лютого. Необхідної кількості голосів не набралось, тож договір не розірвали. Конструкції на ринку розібрали. Підприємство, грубо говоря, четвертий місяць. Підприємство, грубо кажучи, вже четвертий місяць простої. Без будівництва воно призупинене, зазнає збитків і люди, і їх сім'ї в умовах безробочих місць. Якщо приватне підприємство «Клаксон» сплатить штраф, працюватимуть далі. ГАСК виніс 3 постанови. ДАБК винесла 3 постанови. Загальна сума штрафів склала близько 300 тисяч гривень за всі виявлені порушення. Так як там зараз немає капітальних споруджень, будівництво не проводиться, то свій проєкт рішення про розірвання договору ми знімаємо. Але ми будемо пильно спостерігати, щоб будівництво не відновилось. На сьогодні працювати не можуть 10 підприємців. Їх робочі місця розібрані і не відновлені. Земельна ділянка площею понад 2,5 тисячі квадратних метрів по вулиці Космонавтів була передана в оренду приватному підприємству «Клаксон» в 1997 році. У 2004 році договір був продовжений рішенням сесії міськради на 25 років – до 2029 року. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.